Вночі у Маріуполі він на Hyundai зіштовхнувся з автомобілем Deo. Винуватцем, за попередніми даними, є саме очільник столичної поліції, адже їхав другорядною дорогою і мав би пропустити Deo, що рухалося головною. Обійшлося без постраждалих. Ну, їхав по головній дорозі і от стукнули мене, виходить. Це твоя робота? Ні, не робота.